Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Я вітаю вас. Час новин у марафоні. Журналісти «Фактів» та «Вікон» розповідають про події 375-го дня війни. Російська армія вбила подружжя поблизу села Бударки Вовчанської громади. Напередодні протитанковою керованою ракетою окупанти влучили в автомобіль «Нива». Цивільні, які в ньому їхали, загинули на місці. У Куп'янську обстрілами пошкоджено об'єкт транспортної інфраструктури. Рятувальники загасили пожежу, повідомили у Харківській облвійськадміністрації. Протягом доби ворог з танків та самохідних артилерійських установок завдавав масованих ударів по будинках мирних жителів у Дворічній. Росіяни не припиняють тероризувати Дніпропетровщину ворожими безпілотниками та артилерією. Вночі оборонці неба вдало приземлили всі шахеди, а під ранок росіяни знову відкрили вогонь по Нікопольському району. На щастя, ця атака обійшлася без жертв, розповідає Христина Венгеляускайте. Після опівночі на Дніпропетровщині пролунали вибухи. Росіяни атакували область безпілотниками. Усі ворожі дрони наші військовослужбовці успішно приземлили. Попередньо це були шахеди. Всі 4 БПЛА знищили наші військові з повітряного командування «Схід». А вже на ранок агресор обстріляв Нікопольщину, спрямував важку артилерію по Червоногригорівській громаді та Нікополю. З обстрілів розпочався і ранок. Вогнем росіяни накрили мирні населені пункти Нікопольського району. Ворожі снаряди прилітають і на берегову лінію, і в середмістя. Пані Ліна не виїжджала із міста ані на день. Стріляли, я сиділа в коридорі. А куди біжати? Підвали в нас не приспособлені. Тому сиділа в коридорі, як кажуть, між двома стінками. Громко було, страшно? Так, дуже було страшно. Російські снаряди трощать навчальні заклади, лікарні та підприємства. Внаслідок однієї з атак без вікон залишився і пологовий будинок. Медзаклад діє фактично під землею. У підвалі облаштували операційні та стаціонар. Одночасно тут можуть бути кілька десятків породіль. Це наша ургентна пологово-операційна зала. Вона розрахована на двох жінок. Стареньке крісло, але воно є. На ньому можна зробити і операцію за необхідністю. Тут же у нас є і тіньові лампи. Тобто, якщо у нас буде потреба, ми можемо повністю надати ту допомогу. У цьому укритті народжувала і Тетяна. Михайлик з'явився на світ під канонаду російських обстрілів. Я як родила, мені сказала, що я така молодець, що їм побільше таких рожениць, як я. Мішку зацілували, там казали, який він красивий. Тут взагалі так спокійно, я так впевнена, що все буде добре, що навіть якщо друг рядом, що то, не дай Бог, і прилетить, то тут буде все нормально. Жителі Нікополя, які всього за лічені кілометри від російських позицій, цілодобово в небезпеці. Їх обстрілюють з реактивних систем залпового вогню та артилерії. А ще окупанти осушують Каховське водосховище. Рівень води подекуди вже знизився на кілька метрів. У нас зниження є 2,5 до 3 метрів. Для нас це не є проблема. В нас водозабори на достатній глибині, тому на зараз по місту критичної ситуації немає. Гатять росіяни і по сусідніх громадах. Найбільше потерпають Марганецька та Червоногригорівська. Під час останнього удару кілька днів тому росіяни вбили 2 цивільних. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, «Факти СІТВ», «Єдині новини». Захоплення Бахмута не означатиме, що Росія змінила хід війни, вважає глава Пентагону Ллойд Остін і додає, утримання міста має більш символічне, аніж стратегічне значення. Та Остін відмовився прогнозувати, чи вдасться окупантам захопити Бахмут. Австрійський генерал Бруно Гаубер вважає, що українські збройні сили зможуть втримати Бахмут у найближчі тижні. Під час засідання ставки Верховного головнокомандувача Володимир Зеленський обговорив ситуацію з військовими. Вирішили продовжувати оборону Бахмута, головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний і командувач Східного угруповання військ Олександр Сирський підтримали рішення і далі посилювати позиції українських військ, щоб не допустити просування ворога. На 1 березня 24 235 українців уже подали заявки на вступ до штурмових бригад гвардії наступу, які з 1 лютого почало формувати Міністерство внутрішніх справ України. Ну а на Прикарпатті триває бойове злагодження штурмового підрозділу Національної поліції «Лють». Це воєнізований підрозділ нового зразка. Більше місяця бійців цілодобово тренують на полігоні, почали зі стрілецької зброї, до навчання додали більше медичної підготовки та, головне, вивчають зброю
світових зразків, відпрацьовують навики роботи з дронами, розповідає Ірина Тимчишин. Вогонь! Відхід! Вони тренуються цілодобово і кожен рух удосконалюють до бездоганності. Виснажливі години навчання максимально адаптованого до воєнних дій, де кожен чітко знає, що і як має робити. Бійці вчаться не лише штурмувати та атакувати, а й правильно відступати. Вишкіл триває впродовж місяця, відпрацьовують стрілецькі навики та найголовніше – бойове злагодження. Наша задача зараз, те, що вони прийшли з інших, з різних підрозділів, зробити з них один підрозділ, щоб ви чувствували друг друга, бачили, щоб вони помагали, бачили, якщо напарнику треба допомога, щоб вони це розуміли зразу. Усі разом – єдина бойова одиниця. Військові підрозділи нам нічим не відрізняється. Ми так само можемо і копати окопи, копати бліндажі, все остальное. От, так що ми зараз вивчаємо все. У лавах штурмової бригади добровольці – максимально мотивовані бійці. Лис з Луганщини бачив смерті знайомих та родичів, мріє повернутися на рідну землю. Тож робить усе, аби вибити звідти окупантів. Більше роботи з медициною і більше з новим оружием, не тільки старого образця, але й нового образця європейського, американського. Пробуємо, вчимося з джавелінів, з енлавів, дронами користуватися. Лютівці – частина гвардії наступу, яку формує Міністерство внутрішніх справ. Їхній арсенал – бронетехніка, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Завдання – штурмові дії, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп та аеророзвідка. Бригада об'єднана. Лише з Івано-Франківщини заявки подали 400 добровольців. Це і чоловіки, і жінки. Набір триває. Бригада «Лють» складається як із колишніх працівників поліції, які безпосередньо були і брали участь по стримуванню збройної агресії, по роботі на східних рубежах держави. І є люди, які добровольці, тобто вони приходять з вулиці, яких треба більший етап навчання. У бригаду входять два штурмові полки і один артилерійський, батальйон особливого призначення і рота спеціальних операцій. Лютівці допомагатимуть силам оборони звільняти загарбані окупантами території України. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факт СІТВ, єдині новини. В Одесі затримали колишнього бойовика терористичної організації квазі-республіки ДНР. Місцевий мешканець долучився до бандформування ще 2015-го і воював проти сил АТО на сході України. Відомо також, що затриманий брав участь у боях за Донецький аеропорт і навчався на снайпера. Після поранення бойовик приховано повернувся на підконтрольну територію і намагався сховатися від правоохоронців. Та його планам завадили співробітники Служби безпеки. Чоловіка звинувачують в участі в терористичній організації, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Екс-кандидатку в президенти Білорусі Світлану Тихановську заочно засудили до 15 років колонії, а ще одного опозиціонера Павла Латушка – до 18 років. Опозиціонерів визнали винними у змові, вчиненій з метою захоплення державної влади і створенні екстремістського формування. Тихановська прокоментувала вирок, заявила, не думає про те, що білоруська влада хотіла досягти таким рішенням. Більше думає про тих, кому режим дав реальні, а не заочні терміни. Опозиціонерка запевнила, що разом з демократичними силами робили і продовжують робити все можливе, щоб звільнити політичних в'язнів та привести Білорусь до демократичних змін. У Лондоні влітку проведуть масштабний благодійний концерт на підтримку України. На ньому виступатимуть зірки світового рівня, гурти U2, Rolling Stones, співачки Адель, Пінк, а також один із засновників Бітлз Пол Маккартні. Концерт проведуть на найбільшій спортивній арені Англії – стадіоні Уемблі. Захід має відбутися 24 червня і транслюватиметься на увесь світ. Організатори – це дві медійні комерційні британські компанії – вже не вперше проводитимуть благодійний концерт для допомоги Україні. Торік у березні їм вдалося зібрати понад 13 мільйонів фунтів стерлінгів. За 15 хвилин свіжий випуск новин, а марафон «Єдині новини» триває.